Це 72-річний Євген Пижук і 64-річна Майя Чарник. Вони вивчають новий танець. Верх-вниз, бедрами. Супер, верх-вниз. Майя Чарник 43 роки працювала медичною сестрою, 5 з яких в Нігерії. 55 років вийшла на пенсію, зараз жінка живе сама. Якщо я ходила на роботу, я може не мала можливості скрізь приймати таку участь. У нас тут і поїздки є дуже цікаві, і екскурсії по місту, і я скільки всього зараз пізнала, то життя дійсно тільки починається. І танцями теж я любила танці, це мої пісні, але це було поскільки, тому що була сім'я, був дім. Була робота, треба було цим займатися. 72-річний тернополянин Євген Пижук працював машиністом тепловоза. 17 років на пенсії. З Майєю Чарник танцює 3 місяці. Зараз репетирують віденський вальс. Гарна партнерка, гарно, підходить мені. І весело, і приємно з нею танцювати. Я, наприклад, дуже радий, що я взнав і прийшов сюди. Тому що колектив є, ми познайомилися ближче, цікавіше стало. Різні є заняття, гуртки, і йога, і танці. І зараз готуємо вечорниці. Чи танцювати хореограф Христина Куліковська каже, назву колективу 18+, пенсіонери запропонували самі. Пан Євген і пані Майя – це одні з найкращих танцівників в нашому колективі. Ми вирішили придумати якийсь більш жвавіший танець, такий, щоб запалити публіку. Складаємо такі рухи, які би могли вивчити кожен. Ті, хто і займався танцями, хто взагалі ніколи не пов'язував життя. Всім подобається. В принципі, працювати не важко, ми до кожного знаходимо підхід. Заснував молодіжну ініціативу «Файні внуки» Сергій Губера у 2017 році. Чоловік каже, для тих, кому за 50, проводять екскурсії, фотосесії, майстер-класи. За його словами, щороку близько 1500 пенсіонерів відвідує заходи молодіжної ініціативи. Ми, як то кажуть, дуже маємо багато різних напрямків. Один з них став танцювальний. Відкрили ми цей танцювальний напрямок з віденського вальсу. Створився гарний колектив, в якому ми себе комфортно почуваємо. І наші всі підопічні, можна так сказати, теж з нами здружилися. Ми з ними, як то кажуть, стаємо мудрішими, вони з нами стають молодішими. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.